Шановні земляки, богуславчани, прийміть, будь ласка, найщиріше вітання з наступаючим Новим роком. Я хочу побажати вам в наступному році, в першу чергу, це здоров'я, обов'язково миру. Я хочу побажати вам в наступному році, щоб наступний рік був набагато легшим, чим цей рік, тому що цей рік у нас в пам'яті залишається з великою кількістю негативу, не дивлячись на те, що є дуже хороші і позитивні сторони. Я хочу побажати вам впевненості, я хочу побажати вам здійснення ваших мрій. Я хочу сказати вам, що я, як народний депутат, завжди відкритий до вас, моя громадська приймальня завжди працює. Будь ласка, приходьте, звертайтесь, завжди готовий допомогти. З наступаючим Новим роком!